відповідно до постанови від 9 грудня 2020 року, починаючи з сьогоднішнього дня, майже всі заклади загальної середньої освіти працюють в дистанційному режимі. Виключення складає тільки два заклади, 75-та школа та 310-та НВК, які відносяться до спеціальних закладів освіти і можуть працювати очно, що вони виконують. Сьогодні у них розпочався навчальний процес. Там навчаються діти з особливими освітніми потребами, яким навчатися дистанційно неможливо. Дитячі садочки працюють у штатному режимі. Сьогодні вранці я вже відвідала декілька садків, ми побачили прийом дітей, посилені заходи протиепідемічні, діти заходять відповідно до встановлених санітарних норм. На сьогодні в нас зменшено в порівнянні з минулим тижнем кількість закритих за ковідом груп. На сьогодні закрито тільки 20 поступових ПДР груп у дитячих садочках, у тому числі 13 груп 304-го дитячого садка. Тобто, крім нього, закрито ще 7 груп. Ведеться спостереження за кількістю дітей та викладачів, вихователів, які хворіють, і ми сподіваємось найближчим часом відкрити 304 дитячий садочок. Навчальний процес організовано таким же чином, як і до канікул, це вже відпрацьовано, і сьогодні ми розпочали моніторинг якості надання освітніх послуг у дистанційному режимі. Всі заяви батьків, звернення, які надходять до департаменту освіти або у соціальних мережах, нам оперативно відпрацьовуються.